розчленування із необережності завершено слідство у справі про вбивство та розчленування молодого чоловіка, який загинув на початку березня на подвір'ї відомого політика. Обвинувачення пред'явили охоронцю будівлі, але за час розслідування кримінальну справу про умисне вбивство перекваліфікували у вбивство з необережності. Ці страшні схованки у березні минулого року оперативникам показував сам підозрюваний. У мішках з цементом пакети з шматками тіла 30-річного Андрія Рассадкіна. За першими даними міліції, на вбивство 42-річний підозрюваний зважився через незначну суму грошей, яку загиблий начебто заборгував йому. Коли Андрій не повернувся додому, рідні повідомили правоохоронців. Ті знайшли і підозрюваного, і речові докази злочину. Момент задержания, при нем было вещественное доказательство, нож, которым он совершил преступление, после чего расчленил труп на 9 частей, сложил мешки с цементом, которые развез по территории Харьковской области и даже несколько мешков вывез на территорию Полтавской области, дабы скрыть следы преступления. Рідні Рассадкіна впевнені, Андрій не був винен обвинувачуваному. Відносин з ним не підтримував, тож його могли лише заманити на місце вбивства. За словами матері загиблого, в той день її син збирався до дівчини привітати її з 8 березня, але чомусь опинився у іншому місці. Зустрівся зі знайомим, який, причини слідства так і не з'ясувала, умовив заїхати його ще до одного знайомого. З цим чоловіком, розповідають близькі загиблого, Андрій дійсно у свій час конфліктував. Той закидав йому крадіжку грошей з банківської картки. У своїх первинних свідченнях посилається родина на матеріали слідства. Обвинувачений зізнався в умисному вбивстві на ґрунті особистої неприязні. Експертиза встановила, травми на тілі говорять про жорстоке побиття. Але перед передачею справи в суд з матеріалів, говорять рідні Андрія, зникли покази єдиного свідка, який розповідає про загрози з боку обвинувачуваного, його особисті зізнання. Замість них з'явилась розповідь про те, як Андрій першим нападає на обвинуваченого з альпіністським карабіном, а той змушений був захищатись ножем. Його могли тільки заманити. Ну, він не любитель цього діла, дратися. Він завжди як-то мог це обійти стороною. Ну, він не дрався. Я його знаю просто з 7 років. Я его за до 30 лет ни разу не видел, чтобы человек дрался. Он всегда обходил эти ситуации, то есть даже если вот они росли шумными такими, мой сын и Сережа подвижными, и если что-то какая-то ситуация конфликтная, Андрій завжди мог вирішити це дипломатичним путем. Однак за кілька днів справу перекваліфікували зі статті «Умисне вбивство», яке карається позбавленням волі до 15 років, на статтю «Вбивство через необережність», максимальне покарання за якою 5 років. Про це, говорять рідні Андрія, вони дізнались випадково і лише через клопотання в суді домоглися часу на ознайомлення з матеріалами справи. На думку як родини Рассадкіних, так і їх адвоката, жодних доказів щодо неумисного вбивства, каменю зі слідами крові, на який начебто упав Андрій, та карабіну, яким він начебто погрожував, у справі немає. В той час, як дії обвинуваченого, за якими він не просто наніс смертельне поранення, а ще з наміром сховати розітнув тіло сокирою та садовою пилкою, визнані неумисними. Хотів відвести на скорую, але потім констатував смерть, будучи большим медицинским светилом, а не мясником шестого разряда, как он говорит в деле. Он его засунул в багажник. Спрашивается, вопрос напрашивается, вы знаете, самый простой. Случилось несчастный случай, толкнул, упал, разбил голову. Люди что делают? Вызывают скорую, милицию? Это же по сути дела. Нет. Родина Андрія впевнена, за допомогою перекваліфікування справи обвинувачений намагається уникнути відповідальності. Тим більше для цього у нього є всі можливості, адже його батько начебто володіє потужним охоронним агентством, де працював сам підсудний. Вбивство, за даними родини, сталося на одному із об'єктів охорони – будинку екс-голови облради Василія Салигіна. Хоча сам політик запевнив новини АТН, що про цей випадок нічого не знає. Слідчі перекваліфікацію справи поки також не коментують. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевізійної новості. Операція «Мак» триває. В Чугуївському районі правоохоронці викрили родину, яка вирощувала коноплю. Сільські наркоділки кажуть, 200 кущів посіяли виключно для себе. Про продаж, мовляв, не йдеться. Міліція натомість вже порушила кримінальну справу. Звичайний будинок – звичайна родина. А ось врожай на городі незвичайний, протизаконний. Ці 200 кущів коноплі можуть обернутися для власників штрафом або обмеженням волі. Це у кращому випадку, якщо у ході слідства не з'ясується, що врожаєм ще й приторговували.
Хазяева переконують, міліціонерів вирощували виключно для власних потреб. Подождите, а ви видели, щоб я продавала? Приведіть мені свідчення. Я нікому, нікому нічого не продаю. Для яких саме потреб, пояснює родич жінки. Чоловік шкодує, занадто рано завітала до них міліція. Хоча б ми в августі приїхали, хоча б. Вже, ну, да, вже собрати можна. Вже, та ні, ні, щоб було не так жалко просто. Я б уже покурив би, потім вже подумав би. За свідченням спеціаліста, в трусах конопля дуже високої якості. Але увічі син з матір'ю починають рубати кущі. Самі сіяли, самі й знищимо. О, мать, отстань! Ой, скільки разів, що ви викопаєте, що вона викопає? Яка вам різниця, пускай копає. Жалко, тільки шмаль хороша. Серйозно. Але якість сировини міліціонерів мало цікавить. Те, що саме за цей посів передбачена кримінальна відповідальність, підтвердили експерти. Дане вещество було направлено в НДКЦ на експертизу в Харківську область. Оттуда акт прийшов о том, що дане вещество є содержащим наркотик. Кримінальну справу порушено. Зараз правоохоронці з'ясовують, чи дійсно підозрювані вирощували для себе або ще й пригощали друзів за певну плату. Галина Шподарова, агентство телевидения новості. Зірки на погонах або хто останній в черзі на звання актора-міліціонера. У Харкові проходить відбір до унікального театру міліції. Професійні хореографи, художні керівники місцевих театрів та актори разом із правоохоронцями проводять кастинги серед місцевих школярів. У нового проєкту подвійна мета – зайняти молодь на літо та розшукати таланти. З першого дня кастинга – репортаж Наталі Білокудрі. Їх 20. Всі вони учні Харківського ліцею міліції, учасники першого дня відбіру до трупи міліцейського театру. Кожного зустрічають оплесками та підтримують. Конкурентної напруги, вибухової атмосфери, яка супроводжує будь-який кастинг, немає. Майбутні правоохоронці довіряють журі. Перелік завдань для конкурсантів нагадує творчий конкурс театральних виш. Вірш, гумореска, хореографічна композиція та проза. Два твори на вибір. Але юні актори одразу запропонували власний репертуар. І щоб не було треба такого, як нужно ще знайти. Однак журі наполягало на традиційних випробуваннях і вимагало імпровізацію класичних творів, з чим конкурсанти ледь впорались. Сказати, наша Таня громко плачеть, уронила в річку м'яч. Но з вашим отношенням, либо ви ненавидите, либо ви любите, виберіть якесь одне отношення. І не реп, а нормальним чоловічим. Наша Таня громко плаче, уронила в річки м'ячик. Тише, Танечка, не плач. Що ти не утоне м'яч? Пісенні твори вдалися хлопцям більш вдало. Не обійшлося і без хіта всеукраїнських кастингів пісні Павла Зіброва. Стрілявся, не приховували хвилювань, сподівались на вдачу та прихильність суддів. Деякі навіть замислилися, як поєднати кар'єру в правоохоронних органах та сцену. Якщо вдруг пройду, перша моя реакція буде, ну, как бы, удивлення. Как бы. Звісно, я обрадуюсь. Прийму, звісно, предложення. Знаєте, мені просто дуже подобається фізкультура і, ну, як сказати, дисципліна. Но я не представляю себе без этого, поэтому я как бы хотел бы совместить так, что быть и милиционером, но все-таки играть где-нибудь в театре или КВН, тот же петь. Думки журі після півторагодинного відбіркового туру розділились порівну. Одні вважають, театр з такою трупою неможливий. Другі, навпаки, підтримували блиск в очах. Поэтому нужно помогать, развивать. И, например, наш театр будет оказывать содействие, если нужна помощь наших режиссеров, актеров. Дома, я понимаю, они готовились, им это было, как говорит наша молодежь сейчас, ржачно-тасочно, да, извините. Но когда они вышли на сцену, сцена требует свое. Вони почувствовали, що вони виглядали глупо. Хто саме пройшов кастингове сито, судді пообіцяли розповісти кожному індивідуально. Відомо, що всього наберуть 50 акторів різного віку – від 8 до 18 років. Вже наприкінці серпня почнуться репетиції. Старший лейтенант за сумісництвом режисер театру міліції Альона Ніколайчук обіцяє, репертуар не буде виключно про міліціянтів та бандитів. Це може бути все. Ми будемо ставити як юмор, так і музику, тобто музкомедію, мюзик.
мюзикл, мы будем ставить драматургию, то есть драма. Я хочу вам сказать, что у нас задумки и поддержка очень большая. Першу виставу планують поставити вже у грудні до Дня міліції. Наталя Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новості. Попереду ще АТН «Спорт» з Ксенією Дуплій. Більше новин на нашому сайті atnharkov.ua. До побачення і хай щастить!